дня. З вами Дар'я Сімутіна. Інформаційний випуск новин. Про головні події першої половини дня дивіться далі. Небезпечна глибина. У селі Зарічне на воді загинув 35-річний чоловік. Його маленького сина ледь врятували свідки події. За словами очевидців, дитина з татом прийшли на прогулянку біля річки Конка. Тато посадив сина на плечі та пішов у воду. Згодом рибалки почули